Це Сидерія «Білий налив». Працює з 12-ї дня до 2-ї години ночі. Навпроти будинок, де мешкає 55 людей, з них 7 людей похилого віку, старше 70 років, каже Богдан Віцінський. Також тут мешкають 10 дітей віком від 4 до 15 років, додає чоловік. Ми стурбовані діяльністю закладу «Білий налив». Це створює додатковий шум, гам, нецензурну лайку, крики, вигуки для мешканців, які хочуть спокійно відпочивати. За словами Богдана Віцінського, мешканці із заявами зверталися до поліції, міського управління торгівлі, міського голови та Держпродспоживслужби області. Додає, що у останній інстанції пообіцяли провести позапланову перевірку, на що надіслали офіційний лист. Він просив, зробіть тихіше. Ні. Ідіть, квартири продавайте, каже. І так вийшло, що такі дні, то ще болі в мені. А п'ятниця, субота, неділя, з 6 вечора до 3 часов ночі. І крики, невозможно спати. А музика через усилителі гримить, що шибки двихтять. Лампи ці заражають страшно. Музика його, значить, лампу включає на цілу ніч. Ну, хорошо, включай. Такого виключає, як люди виключають. Як свято включають на вулиці. А він ні, він цілу ніч горять. Що це за лампи такі? Хочеш, щоб лампи горіли? Став в ограждені. Вони прямо в глаза світять. За словами директорки Сидерії «Білий налив» Світлани Рибак, мешканці неодноразово викликали поліцію, однак та жодного разу не зафіксувала порушень. Ми спілкувалися з мешканцями цього будинку, неодноразово спілкувалися, але чомусь ми не можемо з ними дійти до якоїсь точки соприкосновення. Тому що коли там, ми говоримо, давайте знайдемо якийсь компроміс, вони говорять, ми хочемо, щоб ви закрились. Ну, кажу, розумієте, такого не буде. Кажу, ми можемо зробити там, виключати музику, взагалі не ставити діджея, заносити літник, робити там такі дії, такі. Ні, нам це не влаштовує, ви розумієте, вони викликають поліцію, тому що люди сидять на вулиці, але люди сиділи і будуть ходити по вулиці Проскурівській і без нас буде ми чи не буде нас. Приїзди патрульної поліції були, але так як не було зафіксовано жодних правопорушень з нашої сторони, режим шуму ми не порушуємо. Усі заяви про правопорушення передались до Хмельницького відділу поліції, каже інспекторка Нацполіції в Хмельницькій області Марія Брилко. За місяць часу, тобто з 1 червня по теперішній час, на лінію 102 надходило більше 20 викликів на вулицю Проскурівську 49, а саме до закладу «Білий налив». Більшість викликів надходило до 22:00. Після 22:00 також надходили виклики, патруль виїжджав. Були випадки, коли порушень виявлено не було, все зафіксовано на бодікамерах, але були такі випадки, коли було зафіксовано порушення, в заявників відбирали заяви. З приводу роботи закладу громадського харчування, який розташований в місті Хмельницькому, наразі проходить перевірка за зверненням мешканців будинку, який розташований напроти. За подібні правопорушення передбачено як штраф, так і адміністративну відповідальність, каже адвокат Юрій Ратушняк. Законодавство також передбачає адміністративну відповідальність за відповідні порушення. Адміністративна відповідальність передбачається як у вигляді штрафу, так і у вигляді конфіскації засобів, за допомогою яких порушується шумовий режим. Це стаття 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Для громадян це від 85 до 255 гривень штраф, для підприємців – до 2550 гривень, каже Юрій Ратушняк. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.